новина. Шкода, що не вчора, не на день народження Володимира Володимировича, але я думаю, що він буде радий такому подарунку. Це, звичайно, добра новина, і емоції зашкалюють. Так і треба, для нас він не потрібний, той Керченський міст. А з приводу застосування ядерної зброї, я вважаю, що все-таки у Путіна не вистачить сміливості, щоб її застосувати. І зранку прокинувся тільки від новин одразу про те, що міст підірвали. Ніхто не знає, як це відбулося, але неважливо насправді. Тому що всі чекали, думаю, не тільки ми. І одразу настрій поліпшився, вийшли навіть прогулятися. We are very happy when we wake up in the morning and saw the news in Telegram. We laughing all our family. It was very happy. We feel happy. That means that we soon win in this war, and we want that all Russian people go away from our country and don't coming back never. Дуже гарні емоції, гарні новини. І, скажімо так, чекали та дочекались. Поэтому в плане боимся, ничего не боимся. Сложно испугать тех, которые в этой войне уже кого-то потеряли.